І міський голова Дніпра пояснив причину затримки відкриття руху в обох напрямках на центральному мості. Якраз погода, за його словами, і винна. Та Борис Філатов запевнив, рух точно почнеться у півдні середи, 13 грудня. Завтра в 12 часов він буде відкритий. Прошу, пожалуйста, отнестись дуже відповідально, тому що сьогодні, в тому числі із-за того, що в пресі піднявся шум, в результаті люди поїхали на мост і була образована пробка. Я думаю, що столь складна ситуація, которая с мостом, она может быть отложена на один день. Завтра в 12 часов мост будет открыт. Гарантия 110%. Спасибо.